N-Design, Tecna і навіть вхідна ацента. Не вистачає хіба що Tecna Plus. Але подивіться, нам нарешті вдалося зібрати ну, майже всі комплектації в одному місці. Десь наприкінці липня ми знімали презентацію оновленого, ну чи нового Nissan Qashqai в Україні. І я, в принципі, розповів про всі ключові відмінності від Доресту. Але що пропонує кожна з комплектацій, ось це питання залишилось нерозкритим. Розкриваємо сильно люди бідкаються а ви розводити руками, як там казали на один присудив. Не ж носять кросівки Adidas, деякі ж носять Balenciaga, Правильно? Ну по суті, взагалі реально у нас по корупції проблем не було, і по двову нам не було. Чорт забирай, блін, це так звучить. Спитайте краще у Рено. В Рено такі блін, дзвоніть в Мерседес, типу, ми не знаємо. Вони щось почали робити і зрозуміли, типу, Херня якась підросли і дуже цікаво. А ти про старший і ти старший за мене? Так, бо мені теж не потрібно. <різь> То день там 10-15 прийомів, 10-15. Окей, завалив. А, давай далі. Сьогодні ми не в салоні, як бачите, а на паркінгу. Хоча насправді це теж салон, салон вживаних автомобілів в віді Велика Кільцева 60, якщо не помиляюсь. Чому? Тому що ось там на горі, в самому салоні Нісан, зараз ремонт. Повна реновація згідно з європейськими стандартами. А це означає, що Нісан живе. І це, в принципі, видно. Отже, Нісса віді Санрайз. Кашкай. Олександр, привіт. Вітаю. Я тобі дуже вдячний за те, що ви нарешті зібрали всі доступні комплектації. Ну, майже всі. Намагалися те, робити. що ми просимо постійно всіх. Ну, відгукнулись ви. До цього я вже не пам'ятаю, коли було таке, що були чотири різних автомобілі от, на майданчику. Круть. Оновився кашкай, да? Так. Ми ж зняли презентацію. В принципі, все показували. Скажи, як ти оцінюєш зміни? Дуже суттєві. Суттєві прямо? З точки зору комплектації по наповненню. І дуже-дуже мені сподобались зміни в дизайні. Ти маєш на увазі морду? І передня і задня частина, оптика, бампери — це все дуже сильно вплинуло на сприйняття автомобіля. Дивись зараз. У нас тут чотири комплектації немає. Tecna Plus. — плюс. Так, да, ось це в нас Tecna. Я так розумію, що Tecna Plus — це те ж саме, тільки там панорама здається, і шкіра. Більше буде схоже, мабуть, на N-Design, в тому плані, що теж 20-ті диски, тільки іншого дизайну. Ага. І по інтер'єру теж будуть вставки з Алькантари, тільки буде ще додатково напа шкіра з масажем, точно там напа, там не просто шкіра, там напа. Я просто про що от у нас зараз стоять це N-Connect да, і N-Design, і вони дещо відрізняються по а, наповненню оптики, так тобто, в принципі, оцей дизайн, про який ти кажеш, да те, що тобі подобається, що тут доновилося. А... Мені подобається нова решітка, оптика і те, що в будь-якій комплектації гарні оці накладки на бамперах хромовані? Так. А вони, вони є, навіть в асент, є, є, є в базі. Так. Непогано. Ага. Е, ну, Зараз ми по комплектаціям обов'язково пройдемося, але ну, я просто про те, щоб ви звернули увагу на те, як все це виглядає в попередній частині, але відрізняється в тому числі і задня частина по комплектаціям, так і бачу. І задня частина теж так само додалась нова форма бампера з хромованою накладкою. І задня оптика Full LED, Прозора. В залежності від комплектації, у неї може бути ще ефект преміум-червоний колір. Це, наприклад, ось Текна ми можемо побачити. Преміум червоний? Так. А ну, нагадаю, що таке преміум-червоний. Ну, можна порівняти. І чиві від мас маркет червоної лісу. Можна порівняти Васента і Венконекта йдуть класичні Full LED Ага. Задні фари, і задній хід, і повороти, тобто на 100% вони йдуть ледовські. Тобто, коли Nissan каже фул-ЛЕД, то це full. Це full LED. Угу. Ось так буде виглядати це у нас базовій аценці і в Connection. І Венконекці. Якщо подивитись на комплектації N-Design і Tecna Plus, то ми бачимо, що інші за дизайном габаритні вогні Вони мають більш насичений червоний колір. І а, динамічні передні і задні повторювачі поворотів. Ну виглядає класно. Але, виглядає. чесно кажучи, базова оптика також, враховуючи те, що це база. Так. Так, ну, добре. Але вони все ж відрізняються. Втім, коли ти бачиш його на вулиці, в тебе немає сумнівів, ну там, знаєш, як з Тусаном, от, от він оновився, а ти такий ще маєш задуматись: а він оновився, це оновлений, чи це не оновлений, там щось змінилось там по розмірам, так, так. Тут е геть по іншому виглядає взагалі. Пропоную зробити коротку паузу, мабуть, да? щоб ви все ж ще раз роздивилися. А є ж вибір по двигунам, по версіям? Правильно? Так, звісно. Є і Power, і, є і Power, м'які гібриди, і м'який гібрид буває передній і повний привід. М'який гібрид може бути передній повний привод, а і e Power тільки передній привод. Це у X-Trail може бути і Power, і Force. Так, вірно. Тут немає такого. Вірно. Це у нас і e Power, це і e Power, а це м'який гібрид. Це гібрид. Розкажеш про нього. Я просто хочу зараз закрити питання по ось цим формальним речам. Чому я кажу формальні речі, тому що ну ми сюди прийшли оглядати комплектацію в першу чергу, тобто, щоб просто подивитись, що змінилось, і що пропонують Нісан, от, наприклад, в Аценті і в Конекті, тому що я так розумію, що вони підросли, підросли і дуже цікаво. Так да, і от сенс ролику в цьому, а ну по двигунам – давай. По двигунам, в принципі, це давно відомий в Європі. Двигун чотирьохциліндровий, 1.33 турбо. Потужність він видає 158 кінських сил, враховуючи електричний стартер-генератор. Газорозподільний Стало механізм. Стало більше? було 150 без м'якого системи м'якого гібриду. Ага. В 2022 році ми отримали на Дористалі вже додавання системи м'якого гібриду 12-вольтового. Він додає 9 номів крутного і 8 кінських сил. Тобто тут 12 вольтовий тут по суті стоїть стартер-генератор. Так він через ремінь просто, по-перше, в міському циклі пускає безшумно двигун, так, і, і накат. трошки додає і так. додає накатом. Тобто так. це не зовсім те, що можна зараз зустріти в ніякогібридне сорока восьмольтова. Вірно там, де більше батареї, вони там дійсно можуть більше економити. Якщо говорити про витрати. По витраті, якщо ми дивимося передній привід, від 6,5 до 7-7,5 в міському циклі буде. По трасі від 5-5,5 і вже залежить від швидкості. Ну, мені, звісно, складно в це повірити. Втім... У нас є от, клієнти, які мають Діапазон від 4,8 до 9. 4.8 це коли не було палива в 22-му році, їздили 70-80. І 9 літрів це під час, якщо ти їдеш 170. Угу. Це от реальні відгуки клієнтів. Це двигун. ну Якщо про нього говорити, це є щось спільне з рено? Двигун розроблявся сумісно Рено, Нісан і Даймлер. Мерседес. Да. За, да. За, за блок відповідали Renault і Nissan. Nissan конкретно відповідав за фірмове напилення на циліндри, плазмове uh. напил сталі. Це дуже технологічне і витривале покриття. Воно, по суті, сюди мігрувало з GTR. GTR, так. Уже в курсі всі. Показало себе достойно. В Європі цей двигун ставився на попередній Кашкай. і в Європі є автомобілі з таким двигуном, з пробігами 200 без зауважень. На нашому ринку я вже бачив машини з пробігами 100 теж абсолютно без зауважень. Який регламент обслуговування, якщо ми говоримо про один на три регламент класичний 15 тисяч кілометрів або раз на 12 місяців, що першим настає? Мальве того відсутнє. Трохи ідіотське питання, ну, тому що я його не задаю зазвичай. А скільки літрів суди влазить масло? По літражу я можу уточнити, але я думаю, що біля 4 літрів має. А чи не маловато масла для такого регламенту 15 тисяч? Тут питання все ж таки, що в Європі, наприклад, він розрахований на регламент 30 тисяч, і 15 000 це для нашого ринку вже скорочений. Більше б я б орієнтувався, звичайно, на кількість мотогодин. Ніж на кілогитра. Ну, спорахувати Ш... не можеш, там вже немає авто. Е, там три лічильника: і за поїздку, і за від моменту заправки, від моменту ручного скидання. Тобто вирахувати свій ритм легко. Е, виробники Оливи взагалі декларують, що середній термін життя присадок 200-250 мотогодин. Угу. А там же будь-яка людина може подивитись. Соби порахувати. Так. Скажи, будь ласка, з твого досвіду? Є люди, які замінюють не по регламенту, а частіше. Є які частіше. Є навіть такі люди, які половину, на собі 5. роблять. Ну, понісану я думаю, що це, мабуть, відсотків 5 до 10 від загального пулу автомобілів. Mm -hmm. В основному всі дотримуються всі регламенту. І Гарантія три гарантія роки або 100 тисяч кілометрів пробігу на автомобільну складову і на гібридну складову. Uh, не це цю. Ти маєш на увазі на електричні мотори, на еле... інвертори. Uh, батареї. Це стосується, і Power? стосується гібридних систем. Тобто, якщо в нікому гібриді там щось вийде з ладу, то так само воно розповсюджується. Ага. Всі... Я думаю, що воно не вийде, бо воно там просте дуже по конструкції все. То там 5 років. З обмеженням пробігу 100 тисяч кілометрів. Років. А, а ще раз 3 роки. 3 роки або 100 тисяч на автомобіль тисяч. повністю. Ну, відповідно на кузов, нагадаю, що mm -hmm. у mm Nissan 12 років гарантія діє від корозії. А, і плюс yes. на, на, на нових машинах там багато алюмінієвих деталей. Ну плюс однозначно що тут чотири циліндри. зараз сьогодні в цьому сегменті це типу вже аргумент, тому що ніхто ж не любить три циліндри. Хоча ну, об'єктивно на мінус циліндр, плюс циліндр. Мотор окей. збалансований вийшов, і плюс а, це, це, це найважливіше а, в чотирьох циліндрах. Газорозподільний механізм а, теж ланцюговий традиційно як у Nissan. і ланцюг не тянеться. В плані, що там на, 100, на 150 тисячах немає такого, що потрібно з двигуном щось серйозно робити. Тобто в середньому 1300-350 без серйозних якихось фінансових втручань можна розраховувати. А скільки того коштує? А ТО коштує? Типу, ТО залежить від того, приїжджає клієнт за пробігом або по настанню а, терміну. Ну, в середньому це коштує від 7 тисяч гривень до 12-13. Це перше, друге? Там залежить, наприклад, свічки запалювання міняються за кілометражем. А скільки гальмівна рідина. По цьому мотору потрібно уточнити. По старим моторам, наприклад, було раз на 30 тисяч. 30 одна людина могла їздити 30 тисяч ну, за ясно, рік, правда. а друга могла за 5 років. Тому вартість ТО вона трошки варіюється. Але раз на 30 тисяч. А це суто для українського ринку, враховуючи наше пальне було. Тобто в Європі вони мінялись раз на 100-120. E-Power має е, для нашого ринку 10 тисяч кілометрів або 12 місців регламенту. E-Power має частіше так обслуговуватися? Так. А чому так? О, там же ж ДВЗ працює менше. Ну. Я думаю, що скоріш за все впливає кількість холодних пусків. Можливо, через це. Олива може втрачати трошки швидше свої властивості, або ще якісь фактори, які головних пусків. Ти ти маєш на увазі те питання, яке мене турбувало, я колись піднімав в якомусь огляді якогось гібриду, типу що ти не завжди навіть можеш прогріти двигун, тому що ти починаєш рух дуже часто, і там на Тойоті, в тому числі, на електриці. Ти взимку там такий завівся і поїхав на електриці. Так ти на електриці їдеш? непогано, не порше. На Порше, на Порше це просто кричуща проблема, тому що той трилітровий е двигун він же ж на сотні yeah. вішається. Ну, коротше, це, це проблема. Ну, скажімо, і тут ти думаєш, через це, типу, регламент зменшує. Офіційна інформація від інженерів Ні, ну, або від виробника не надходить, або це вони, вони постійно є, таке, один одного одного на одного скидують і кажуть: спитайте краще у Рено. В Рено такі, блін, дзвоніть в Мерседес, типу, ми не знаємо. І вони отак: от один на одного. Ми знаємо, що цей двигун півтора-літровий трициліндровий, на версії, наприклад, на Екстрелі, на м'якому гібриді, він має регламент 15 тисяч, а от є Power 10. Тому, скоріш за все, з умовами роботи двигуна. Там три циліндри плюс турбіна. Так. Тобто ж, ну, і що змінюваний там, ступінь стиснення. Так, да, і там взагалі дуже складний двигун. Він з Інфініті технологія пішла, там, де змінюється висота підняття. Ну, хороше. Е Ми щось забули. Тобто, алюмінієвий блок голова, що очевидно, це сучасний двигун з напиленням, ніяких тобі гільз, прямо в Порскування, правильно, ланцюг, гідрокомпенсатори. По гідрокомпенсаторам, я думаю, що, скоріш за все, тут їх і немає. Не піднімалось питання в тому плані, що по старим двигунам точно в курсі, бо багато людей запитували mm -hmm. за встановлення ГБО. Да -да -да. І там по цьому двигуну тема під... ну, ГБО, відповідно, не піднімалась, бо він турбовий і з безпосереднім впорскуванням палива. Ну так, це буде складно і навіщо тому питання трати... компенсаторів не піднімалось у нас. Ну добре, якщо буде на лінки, я вам підпишу, чи є там добре. Чи... Про і e power ми фактично згадали, про нього більше говорили, тому що. Ви, скоріш за все, більше чули, тому що це був медійний автомобіль. Ну, не конкретно це, я маю на увазі, що в тестовому парку. і e power був. І всі його тестували, писали огляди, свої, знімали ролики, і про нього більше говорили. Я вважаю, що ну, про це я нічого не буду говорити, тому що це звичайний ТВЗ. А от і e — технологія прикольна, і вона мені і подобається. І я все одно вважаю, що не дивлячись на те, що Нісан запевняє, що унікальна технологія у Honda вона більш е, розумна. Можна так сказати? Чи ні? Є ну, переваги і недоліки. недоліки. Ну, недоліки в тому, не знаю, в чому недоліки. Там ще додана коробка, фактично, там є щеплення. Тут нічого немає. Тобто, це електромобіль, який живиться від ДВЗ, який працює, виконує роль генератора, грубо кажучи, правильно? Так. В нього є батарея, він може їхати на електриці, може з застосуванням ДВЗ їхати. Ну, коротше, прикольна історія. Двигун стабільно працює, тобто трьох циліндрів, якби ось тут стояли три циліндри, ви б скоріше, відчули. Тут ви б взагалі ну, прям це неможливо відчути. І, і Power, не дивлячись на те, що ну, на нашому ринку не дуже часто, ну як не так давно вони з'явились. На нашому а ринку сама технологія Power а, туди в Nissan Ноут. І з 1616 року, навіть, да, з 16 року. і зараз можна зустріти. Я періодично в потоці бачу ці ноти, які в нас да. не пропонувалися, але які Їх з Європи там. Так. <кхех> Такі, ну окей. Давай краще поговоримо про ціни. Сильно люди бідкаються, ви розводите руками, як там казали на один плюс. Це ж як завжди. Ну, сильно виросла ціна. Тут треба дивитись а, в розрізі. Того, що у нас зникла базова комплектація на механіці, так. тому вхід в модель він трошки вище став номінально. Однак, Бо якщо, було менше мільйона. Е, е, так, ну ця версія вона взагалі у нас не продавалась, ніхто її в житті не придбавав. Це не купляли? От Відверто так. я в житті ніколи візію не бачив, От угу. як є. Тому було прийнято логічне рішення: від візії відмовитись. Залишили для комерції механіку в Асента. Mm -hmm. Вона стартує 1 мільйон 149 900 дев'ятсот. Це, це Асента, це... такий автомобіль, так. як ми бачимо. Тобто в нього Full LED оптика, але ну, от така як тут, правильно, оптика? Так. Сергій, ну, може, ну, хоча ти У покажеш. Да? Точно така ж оптика, і передня, і задня. Так, що відрізняється від N-Connect? Це 17 диски замість 18. Сімнадцяті диски. І, в принципі, відсутність рейлінгів. Все. Ну, Зомні так. І тонування. тонування і якщо дивитись, Тоді тобто, аценти контр... виглядає, якби взяти нормальний кольор. Ну, е... е... Нормальний, тобто для когось чорний, нормальний, абсолютно. А я увазі, ну, такий яскравий синій, то аценти виглядали б так само. І затонуватись. Ну, там, диски. Затонуватись, можливо, диски більшого діаметру. Є відмінитися. Механіка мільйон сто сорок дев'ять, і з варіатором мільйон двісті сімдесят дві тисячі. Кропка варіатор. До так. речі, да, забув там сказати про це. Ем, Слід зауважити, що в комплектації Ascent рівень наповненості він став ще вищий, ніж було. Зараз, почекай секунду. А варіатор який? 022. 022. Тобто він має спільний контур охолодження. Чи Uh, ну All є okay. теплообмінник у нього. Ну yeah. він і радіатори. І теплообмінник mm -hmm. є. Ну тобто, не було ніяких нарікань. Ну звісно ж ти на uh, скасана. Ну по суті, взагалі реально у нас по коробці проблем не було, і по двигунам не було. Ну, радіатори вже ж давно більше 10 років да -да -да. ставляться на всі моделі. Так, да, просто, ну, деякі виробники, ну не тільки там на варіаторах, звісно, а на звичайних гідромеханічних автоматах, можуть таке зробити щось зняти, наприклад. Ну, коротше, тут немає проблем з варіатором. Абсолютно. 22 це вже сучасна коробка. Так, давай іще раз: вибач: є парктроніки, передні-задні. Камера так. є? 360. Камера 360 так, в базі? В базі? В базі. Єкілес. Так. Ми нещодавно знімали BMW, ну як нещодавно, півроку. І там були автомобілі за 40 uh, євро без кілосу. І я от, взагалі не розумію: я блин, зараз ну, ну, кілос хотілося б. Uh, тобто, тут єдине, до чого можна докупатись, це маленькі диски. Ну, типу, 17. Uh, з точки зору, скажімо, фліт uh, розрізу, Nie, то, то, то діаметр це... він навпаки в плюс. Це навіть дешевша гума, що і так хром. далі. Для приватної експлуатації теж це виїде. Тут Навіть є хромовані накладки. По суті, Асента, а безпека повністю вся. О, тепер я згадав, що я казав в презентації, схоже, там безпека з бази починається. Так. Тобто, Nissan... у вас є адаптивний круїз, у вас є попередження зіткнень, запобігання зіткнень переднім ходом і заднім ходом також. Є. На автомобілі, на пішоходи, смуги, втома водія, дорожні знаки. Аблі, сліпі зони, і, бліс, і, бліс і до речі, сліпі зони теж з втручанням. Тобто вони тобі не будуть давати повернути? Якщо, якщо ти там... бажаєш, можеш активувати, і вона буде пручатися, якщо хтось з боку їде. Якщо в тебе не ввімкнути само в... повороту. Включив показчик повороту, то там наявний автомобіль, то вона а, тобі так. не дає перелаштуватись, трошки пручається. Автомобіль проїхав, вона тобі дозволяє. Давай ще раз, скільки коштує він в Рівні? Якщо говорити 1 мільйон про 272 тисячі гривень. А, і це вже з урахуванням доплати за фарбу Металік. Нісан прибрав білий на металік, тепер в базі вже сріблястий і темно-сірий металік, вони в цю вартість входять. Не потрібно доплачувати. Е, ще білий металік і сріблястий металік. Е, білий на металік прибрали. Да. Ну, зараз і тепер кольорі... базові кольори це сріблястий і темно-сірий металік. Ага, а якщо ми підемо далі, ну дивіться, ми ще повернемось, подивимося, що всередині, звісно ж. Але е, поки зовні. Е, якщо ми підемо далі, я захочу такий кольор. А цей колір коштує всього-навсього 7900, І всі інші перламутри так само коштують однаково. Тобто, сірий перламутр, червоний і так далі. 7900? Так. Да. Ну. 7900 не багато коштує. Небагато. Ну, тобто, на фоні базового білого білої емалі, да, Але ну, так, типу, якщо. Дивіться, база акцента акценту коштує е, в білому металіку і в сірому металіку. 30, ну, 30 650 доларів на сьогодні. Так. І це вже, в принципі, непоганий автомобіль, Але, ну, давай будемо чесними. Якщо говорити про те, ну, я, я б собі обрав щось подібне. За рахунок чого? За рахунок от цього Дизайн. контрасту, який просто з'являється, ну, елементарний, там, да? там диски і рейлінги, вони додають, звісно ж, серйозності автомобілю. І ти. Ну... Коротше, виглядає так значно прикольніше, навіть не дивлячись на те, що там оптика, бампери, вона однаково порівнюючи. Якщо говорити Диски про... ще впливають да, на да, дизайн. да, ну так да. ні, звісно. Якщо говорити про цей автомобіль, скільки тут вартість? це вартість? Цей автомобіль коштує трошки дорожче. Це комплектація НК, але вона вже стала більш схожа на Tecna. Вона коштує мільйон 397 000. 1 397 Мільйон Це. 33 650 доларів на сьогодні, тобто плюс 3 тисячі доларів відносно так. комплектація цента. От, типу, наче суттєво? Вона стала багатша за наповненням. Електропривід багажника з сенсорним керуванням, бездротова зарядка. Тепер входять вже в штатне оснащення Єн Конекти. Раніше це потрібно було докуповувати. Угу. Додались рейлінги на дах. додалась проєкція на лобове скло. Проєкція, проєкція вже йде. Нове дзеркало, салонне безрамкове, амбієнтна підсвітка RGB, тобто будь-який колір можна обрати, і комбіновані сидіння. Ну, тобто це, давай, вставки, салон Ми да. подивимося. Просто про те, що як ти вважаєш, як ти оцінюєш 3 тисячі доларів тут ну, відносно. Ну, за ці гроші ти отримуєш вже такий топовий набір, то я думаю, що воно того вартує. Просто без шкіри. А Комбінований салон уже йде. Тобто ну, зараз поп... подивимось. Так. Окей. А, якщо говорити про топові виконання, тобто це m дизайн. У нас це та комплектація, якої не було раніше. Так, це нова тобто версія. Тобто У вас завжди чорний дах. Вен дизайн і в Текна плюс. Uh, да, у вас ну це найфаршированіше. Вона виглядає зовні, тому що тут оці всі речі вони пофарбовані. Якщо подивитись на ендизайн і на техна, uh, то вони глянце. Ну вони відрізняються тим, що там також пофарбовано, але там чорний глянець. Тут у нас в колір кузова. Так. Ну виглядає цілісніше, мабуть, мабуть, правильно сказати так, але я, чесно кажучи, не певен. Не певен з точки зору з тієї позиції, що дивлячись, який колір обрати... Згоден, от якщо ти береш темні кольори, то там ще треба ну, нормально так посперечатись, але менше з тим і тут панорама, да? Панорама у нас іде в N-Design Tecna Plus за замовчуванням в комплектацію Tecna, Tecna дали можливість клієнтам взяти машину з або без панорами за рахунок того, що за доплату, правильно? За доплату. або ж дали можливість не доплачувати, якщо сказати коректніше. <ріст> <ріст> є, є у нас просто от, на українському ринку споживач зекономити, якщо 600 євро. <кліст> 600 євро. Так е, можна взяти собі просто автомобіль з чорною стелею в топі в комплектації. Mm -hmm. Текна, однак без панорами. Добре, е, коштує, Давай, От, от прям а... текна. Я так розумію, що Текна, потім іде Ен дизайн і Текна плюс. Енконекта, потім Текна. Вона мільйон чотириста коштує. 470. Це орієнтовно 2000 євро 5400. Тобто ще плюс майже 2000 доларів. Так, тут ви доплачуєте за е, нові е, фари. Ліхтарі. Тут фари. у нас йдуть вже з ефект, ефектом преміум-червоний, з динамічними повторювачами поворотів спереду а. і ззаду. Матрична оптика. Вже матриця. Збирається. Матриця. Повністю е, обшиті штучною шкірою сидіння з коричневими вставками. І електрорегулювання, сидіння водія з пам'яттю, яку можна на чип-ключі підв'язувати вже. Ну, звучить У 19 дисків, не забуваємо. Так, добре. І виходить N-Design і Technoplus? плюс. Вони За... однаково коштують? Коштують по-різному. Це обумовлена комплектація, зараз розкажу. За комплектацію техна йде design Вона 1 562 коштує. Вона відрізняється. 20 ми десять 7600. Угу. Панорама вже входить в комплектацію без доплати, і відмінності по інтер'єру: там іде натуральна шкіра з вставками з Алькантари. Це тестовий автомобіль? Так. О, бо тут ну, фарма. на ручці збита фарба. На жаль, mm. на жаль, так. Інколи бувають. Салон знову ж таки виглядає дуже, ну, так, амбітно, Цікаво. я б сказав. Таких собі вже. А Це преміальна шкіра? Це не преміальна. натуральна шкіра, не, не преміальна. преміальна. А, і у нас виходить Текноплюс. І Текноплюс вона коштує 1 662 В неї якраз додається преміальна натуральна напа, перфорована з е, масажем, Преміум музика. Е, і додається електричне регулювання сидіння пасажира. 40 тисяч доларів. Так. І це ми говоримо за. Так, Якщо розглядит. ми говоримо за повний привід, за нього необхідно доплатити в кожну комплектацію всього 80 тисяч гривень. 2000 доларів плюс, якщо хочете повний привід, але не, не в аценті, правильно? Асента недоступна в повному приводі, тобто, починає N-Connect починається, все вірно. Ще плюс 2000. 2000 доларів, і якщо захочеш, і Power? e-power. Якщо ми порівнюємо передній привід, м'який гібрид і e-power передній привід, то доплата в залежності від комплектації буде коливатись від 6700 до 7000 євро. Це 300 з невеличким тисяч гривень. Тобто, тобто, якщо взяти тек на плюс, то буде 46700. Е, ну, майже... Більше. В доларах буде більше. 47,5. — Плюс-мінус. — Десь плюс-мінус. А що ви хотіли? Тусан, кошти гібридні також топовий 46? Ну, я перепрошую, якщо вже китайці по 40 продаються, і люди чомусь їх купляють. А які китайці по 40 продаються? І хто їх купляє? — Ну, я не буду рекламувати. І хто їх купує? — Я бачив таких поціновувачів. До них не відношусь. А як ти думаєш, як можна стимулювати продажі? Ну, як ми бачимо, то у нас в серпні держава стимулювала анонсування оце, оце, оце податків. це була да? стимуляція. Да? В серпні одразу ринок такий оп, так. у вересні, правда, знову вниз. Дивись, я взагалі, взагалі вважаю, що найкращий стимул ну, для будь-яких продажів. Це ну, по перше, знижки фінансування знижки є різноманітні програми. А, а друге, а друге, це курс валют. Курс чому дивись на 24-й рік. Прогнозують середній курс долара. 40 гривень 80 копійок. А на 25 рік вже закладено 45. Тобто, фактично, будь-який автомобіль, будь-який з представлених тут автомобілів, навіть при <клес> умові, що світова інфляція ніяк не вплине, а це ще велике питання, подорожчає в наступному році, ну, в середньому подорожчає знову ж таки, на 10%. Тобто, фактично, грубо, грубо. Ви зараз можете зекономити, ну, не 10%, тому що треба рахувати в зворотньому напрямку, але менше з тим можете зекономити там, ну, відсотків 8%, придбавши автомобіль сьогодні за гривні, якщо ви отримуєте е, дохід в гривні. А переважна більшість українців все ж в гривні отримує дохід. Так і є. І як це зробити? Зафіксуватись треба зафіксуватись. Ми можемо зараз тільки в кредиті. Є можливість Практично. взяти машину фінансування по програмі Nissan Finance. Це офіційна імпортерська програма. Вона діє через банк Криді Агріколь. Всі надається в гривні з фіксованою відсотковою ставкою, з можливістю дострокового закриття, і в дійсності переплата виходить менше ніж менше ніж сама інфляція за період фінансування. Я вірю, я вірю. А, взагалі, якщо говорити так, то Криді Agricole кредитує до третини, в принципі, всіх автомобілів на ринку ну, України, тому що він пропонує найкращі ну, програми, і це об'єктивно. Ми бачили і в інших виробників цікаві пропозиції. І давай тоді, якщо така п'янка, порахуємо. Так, без проблем можемо. Порахуємо. Порахувати. А, давай порахуємо N-Connect. N-Connect в базовому кольорі. Якщо ти кажеш, що вони металіки вже так. А я думаю, це буде справедливо. Тому що можна було б аценту, але мені здається, що інконектор все ж ну, це буде цікавіше. мільйон 397 досков. В гривнях, е... давай зробимо як: порахуємо з мінімальним внеском на найбільший термін. Так. І з е... там, внеском 50%. Там не знаю на на п'ять років, можемо так. Це доволі, Чому на п ять п ять років, років, тому, тому що ну там і скоріш за все, там вже ж нульові відсоткові ставки по на перші два роки. Там щось е, таке, е? Там ставка буде. Якщо клієнт не є власником Nissan, 7,99%. А якщо є власником офіційно придбаного Nissan і офіційно обслуженого, то буде е, на 2% знижена відсоткова ставка. Це програма лояльності програма Нісан? лояльності. Ні так єдине, що по програмі лояльності до чотирьох років термін фінансування доступний? Давай зараз пораху... без програми лояльності. Добре. Просто от порахуємо мінімальний на довгий термін і 50% в 5 років. 5 хвилин зробимо. Що ми тут бачимо? Нульова відсоткова ставка, причому від 20% так. на один рік. Так. Платити 20% отримуєте мінімальну відсоткову ставку 0, фактично 0,01 на один рік. Потім там 5 років це 10. Якщо платите 50% то перший рік 0,01. А якщо на 2 роки, то 0,1. По суті, ну нуль-один ,1, 1%. 65% платите те ж саме, але там просто зменшуються відсоткові ставки. Давай подивимося, що в нас вийшло. Тобто, якщо ми беремо, давайте цей а, значить аванс 20%, строк кредиту 60 місяців. Да? Це Тоб, мінімальний на внесок на максимальний термін. Авансовий платіж 279. Бла-бла-бла-бла. Комісія знання кредиту 1,9%. Отже, нам треба всього підготувати. Верніше, не нам, а вам 467 тисяч гривень і ви можете виїхати. На Інконекті. На МКнекцію. Це за рахунок новий. того, що у вас аванс 20%. Де ви взагалі бачили 20% новий автомобіль? А, ну, добре, 467 тисяч, 11 тисяч доларів там з копійкою. Це а, в цю суму включені всі платежі, в тому числі і страхування КАСКО, Правильно ж? Повне КАСКО на перший рік. Це а, в цій 467. Так. А, страхування комісія за надання кредиту 22 277. А, реєстрація. 62 700, але по-іншому і не буде. І щомісячний платіж у вас за кредитом вийде 24 906 гривень. Це в нас там 600 доларів. Ну, майже менше, ніж 600, 500, 570 приблизно. І переплата за весь термін використання користування кредитом 321 тисяча гривень. Суттєво так. Здається, але ж ну, за 5 виходить, років, що то... ти нічого не закинув спочатку. І якщо говорити у відсотках, це плюс 20% до вартості автомобіля. Навіть ну, 20%. І враховуючи, що через 5 років автомобіль можна буде реалізувати, рахуйте, за тією ж вартістю, що придбав, в гривні? А, грубо, грубо, да. грубо, так. Да. То... Але, звісно ж, вигідніше буде заплатити 50% авансу. Ну, там взагалі дуже цікаві умови. Це, це однозначно. Тому що фактично у вас річна відсоткова ставка 7,99. А якщо у вас до цього був Нісан ще менше ж на 2%, правильно? Так, 5,99. Це на 5 років. Комісія 1,9 все те ж саме. Да? Тобто, що ми маємо? Ми маємо всього вам треба занести в салон 878 тисяч гривень. І виїхати на новому автомобілі. 878 – це ну, 20 тисяч доларів. Да? Щомісячний платіж за кредитом, і знову ж таки, в цю суму включена вже казка. Це повністю підключено все, з страховками, все, з рекламами з, з треба, пенсійним да. фондом, так. А щомісячний платіж, у вас вийде 14800. А 14 800 – це вже не дуже багато. Це сьогодні там 350 доларів. А завтра може це буде більше. Завтра менше. І найприкріше те, що це ж блін реалії. Переплата за 5 років 158 п'ятдесят тисяч. Це взагалі ні про що. Ну коротше, пропозиція у вас дійсно цікава. До речі, якщо говорити цифрами, то за статистикою вже більш ніж 4 тисячі нісанкашка й закредитовано саме у Кризі Адріколь. А Криді Агріколь це банк з виключною репутацією, що належить до однієї з найбільших у світі міжнародних груп і входить в топ 10 за рейтингом видання «Зе Банкер». Ну і серед іншого, його сильними сторонами є прозорість, тобто відсутність додаткових платежів, можливість погашення без комісії, і, звісно ж, комплексне обслуговування. Теж кафку та цивілку вам тут запропонують тільки від перевірених страховиків. Та й взагалі Кредзі Агріколь єдиний банк, який має сертифікат ISO 9001 з автомобільного кредитування. Отак. І хоча останні слова це реклама, правда, то те, що найкращу умови по фінансуванню у них це факт посилання залишу під відео. Зайдіть, порахуйте самі. Я згадав дурню. Так. І пауері. Ти знаєш, про що? Про це? От, про, от про це. Це акум тут, так? Да? Е, так, це 12-вольтовий акумулятор. У вас є докаточка. Е, тут у нас іде повнорозмірне запасне колесо на легкосплавному а, 18 му диску. На 18-му. 18. Не такий 18. же малютний. Ну, е, це малючок. такий, як на N-Connect. можна продати. А так. це у нас іде сабвуфер системи активної протидії шуму. Тобто це не акустичний для музики. Він інвертує фазу і через колонки. Так, є чи ще через кіль... які колонки? А, через він відтворює низькі частоти, ну, і через і ще там... є в салоні кілька прихованих динаміків. Я тебе розумію. А, хотів тебе спитати трошки по а як воно займається? Це звичайний свинцевий акумулятор. А, так. Звичайний свинцевий по технології EFB. А, у єдиний автомобіль на ринку, у якого літіонний акумулятор, з тих, яких я знаю, це з Тусан. Ну, може, у Kona. У кон, да. Кона ще також. Кона менша. кашкай трохи ближче до Тусану. Але там є кнопка, з якою ми колись сміялися, Сергій, пам'ятаєш? 12 вольт. Ресет. І ми не могли зрозуміти, навіщо воно треба. А знаєш, в чому сенс? В чому? Коли в тебе сідає, от ну, у Тойоти часто таке буває, коли сідає. 12-вольт акум, бо він невеличкий. А він сідає для того, щоб заряд... його зарядити, треба бустер в Тойоті. У вас, я думаю, теж треба бустер, у вас теж невеличкий акумулятор, скоріш за все. Ну, поємності він достатньо великий, там, по-моєму, 65 чи 70 ампер-годин. Ну, у Toyota 45. Дуже швидко просто да? поглинає енергію. Ну, з гібридами треба бути взагалі дуже обережним, а у Toyota 45, щоб ви розуміли. Оце. Ну, і скільки. він там сідає, тобто ти можеш на тиждень залишити, якщо в тебе щось неправильно підключено. Там сигналізація, ну там як було на тестових автомобілях, і на лексах, і на Тойотах, то треба завжди ну, вже підкурювати. У Hyundai натискаєш на кнопку, і він заживлюється від великої батареї. Побудований бустер. Фактично, так. Да. Це круто. Офігенно. Реально круто. Не знаю, наскільки воно необхідно в житті, але. О, тобто, ти ж, як це з'явилось? Вони щось почали робити і зрозуміло, ті про. Херня якась. <ривіт> <ривіт> і, ну, а, а інакше ти до цього не прийдеш. А, слухай, ну окей. Подивились багажник. Багажник, звичайно, довезешного автомобіля від, ну, відрізняється. відрізняється, правильно? В ньому буде докатка, і в залежності від комплектації, ще у нас е, в Асента не буде електроприводу і поличок органайзера. А від інконекта і вище будуть ще додаткові полички і електропривід. Ага. Докатки будуть чекати. Тут не буде цього горба, але мені дуже подобається, що все пошито. Все пошито, що. До речі, підсвітка навіть мосика. Цю поличку можна? Ледовська. Докупити, на жаль, неможливо. Неможливо. Ну, звісно, що ой, до речі, тут я би, мабуть, не відмовився від електричного приводу, особливо, якщо дівчині, або щось таке. Так, так я і вважаю, що інконектор не Такий варік. І тут є полички. Є полички а, і електропривід з сенсором поруху ноги. Можна так відкривати. Клас, клас. Я пропоную дивитись всередині, тому що поки, ну, дивись, попереднє, як і завжди, для мене фаворит щось середнє. Тобто, те, я вважаю, занадто дорого для себе особисто. Ну, тому що, ну, це вже для людей, які от прям беруть надовго собі автомобіль. Я, звісно ж. Як це сказати? Більш запрагматичний вибір. У нас якраз є великий вибір тобто, ну, вас, і лісно, по матеріалам, тобто прям, і по кольорам інтер'єру, і по приводу, і, і по, по приводу, варіанту силової установки ну, взагалі. А, давай починати за центи. Подивимося, що там, тому що, в принципі, комплектація дуже теж солідна. Це що? Це комплектація. Ascent. Це я знаю. Я був, це що. А я це... та знімав презентацію, там був екран. Це класична аналогова панель приладів для поціновувачів консервативного стилю. Це поцінув Турегенев. Можливо. Дуже схоже, ви, ви вирізи. насправді. тільки набагато прям. вигідніше по вартості. Ну, так. Да. Да, є, чесно кажучи, симпатичніше. Час вже пройшов. Е, до речі, така панель приладів абсолютно ідентична. До певного часу ставилась на багато моделей Infinity. Кс, да, так, я хотів сказати, то... на, на, на qx 30 на qx 50 Так, так, так. Все те ж саме. Mm. Так, ну, виглядає насправді добре. Ну, об'єктивно, я не, не бачу в цьому жодних якихось нюансів. Е, єдине, що тут мене, чесно кажучи, не дуже, це тканина на сидіннях, але чому я так кажу? Не тому, що вона погана, а тому, що, якщо подивитись, у вас навіть є там поперековий підпір електричний, а, тобто ти сидиш абсолютно нормально, в тебе класні матеріали. оці. Тобто, це все у вас м'якенько, тут у вас приємна тканинка. Тобто, Якщо ми говоримо про базу, ну, тобто, замі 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 замініть оце на алькантару якусь умовну, і, і типу топ. вже ну ти такий. <реш> ну <да. реш> Буде ендизайн. Ну, якось дуже mm -hmm. дуже дуже суттєво для бази. І до речі, можна звернути увагу, що 8-дюймовий монітор вже зник з комплектації Ascent, і ми отримали вже монітор на 12,3 три дюймові. Ну це величезний, який є у всіх. Так. Тут з От, сервісами мультим... Nissan Connect, з штатною навігацією, яка бачить шо, ш, шо міє Nissan, Nissan Connect? Насамнісанконект нагадаю, що у Nissan є додаток, через який можна користуватись центральним замком дистанційно відстежувати автомобіль, стан здоров'я автомобіля і е, надсилати. Пуш-повідомлення з пунктами призначення в штатну навігацію дистанційну. В навігацію? Так. А, тобто вдома це... ти прорахував маршрут, надіслав його в автомобіль, і коли запускаєш двигун, приходиш, то у тебе вже навігація запрограмована. Але штатна. Тобто штатна. То, тут бездротові Android Auto і Apple CarPlay туди не можеш. А, а ну можеш Відповідно, воно відправити. у тебе в телефоні тому Є, ну, да, ну, ти ж можеш немає такої відправити. потреби. І ще одна новинка: що в оновленому Кашкай і Android Auto тепер бездротовий. Ну, дротовий. Да. А бездротової зарядки мультовий. тут немає В Васента немає, тільки починаючи yeah. від інконекту. Uh, ну, мультимедійка Ок. Ну тобто, враховуючи те, що ти більшу Частину часу будеш користуватися все одно бездротовими технологіями. Тут CarPlay, Android Auto, те, що немає бездротової зарядки, це вже таке. Чому кажу, що таке? Тому що у більшості брендів вона нормально не працює. я не пам'ятаю, що я дуже, вона, чесно кажучи, працює в Nissan. З мас-маркету, знову ж таки, ну, у Hyundai вона працює. Вона 15 Вт має. Да, а у ну, інших ну, таке можливо там, підтримувати заряд, але ну, так, щоб заряджати, то точно ні. Все одно, мультимодійка тут залік однозначно. Ось це ну може не так сучасно, як далі буде, але ну, в принципі нічого можна змиритись. А от все інше, якість виготовлення посадка і все таке, ну прям на топовому рівні, я вважаю, враховуючи те, що це база. От якщо ти говориш саме про базове втиміль, єдине, що тут підлокітник не регулюється, він ніде не регулюється, однак, що я хотів би зауважити, що підлокітники вже обшиті штучною шкірою, і це практично. Ні, ну то звісно, тому що. Наприклад, в попередньому поколінні Кашкая, то в базах були тканеві підлокітники. Ага. І це було непрактично. Сильно Ну, Там з часом вони просто в себе якби бруд набирали, ну, да. і треба було хімчистку Треба робити. Вичи, вичищати. Ясно, ясно. Є підігрів керма, є підігрів передніх сидінь і роздільний клімат-контроль. Ще підігрів лобового склаж не забуваємо по всій площині. Підігрів лобового повністю. І далі давайте про. Безпеку, да? тобто адаптивний круїв, стримування в смузі? Безпека вся. Смуги, мертві зони, дорожні а. знаки, втома водія, автодальні лет світло, до речі, нового покоління, воно дуже класне. Ну, окей, а, скажи, а по пасивній безпеці, по подушкам і а, так далі. Значить, по пасивній безпеці у нього нічого не змінилось. Як і був міцний кузов на 5 зірок з сімома подушками безпеки. Сім тобто, подушок, сьома де? А, сьома між водієм, між водієм і сьом. переднім пасажиром. Вона захищає під час бічного ну, зіткнення, да, щоб да. між собою не вдарились. От. То додаткових якихось змін а, тут і не потребувалося. В усіх комплектаціях сім подушок. Так. Тобто безпека фактично у всіх однакова. Васента топова безпека. Окей, завалив. А, давай далі. Добре, а ні, стоп. Знаєш, що мені тут не подобається? Немає підсвітки, дуже сіро. От зараз там темно, і ти такий сидиш. Що, де воно? Там далі ж є підсвіточка. Є. Е, тут є камери 360. Ну, mm, подивимось там, да. там просто більше світла, зараз ми. А в інконекта вже додається, у нас амбієнтна RGB-підсвітка, тобто можна обрати будь-який колір. І n-коннекта. Ну, по-перше, сидіння, виглядає значно прикольніше. От значно прикольніше mm -hmm. для себе. Оця тканина дуже приємна. і на Око і на дотик, нормальна, це чимось схоже. Ну, коротше, вони значно веселіші. Комбіновані Шкіри тут якісь, на шкірзамчик, якийсь і карти. Подивіться на карти. Вони тут тепер, а в шкірзамі повністю. Я не знаю, як мені більше подобається, чесно кажучи, якби було як там, мене теж влаштувало, але тут є підсвітка. І можна змінювати під свій смак. І вона є не тільки тут. Вона на центральній тут біля. Без зарядки і на торпедо. І і і от за рахунок цього, воно, звісно, все виглядає прикольніше. А знаєш, що мені найбільше подобається в Нісані? І я злив себе на думці, я нарешті зміг для себе сформулювати це. Чому посадка в Нісані настільки відрізняється від всіх інших? От будь-який інший бренд візьми, будь-який в цьому сегменті кросовер, навіть більший кросовер або седан. Ну, ергономіка хороша. А ти мене не зрозумієш. Е, регулювання керма по виліту. Ну, слухай, давай так. В Нісані, там зручніше, ніж в корейцях, але е, є бренди там німецькі, які, ну типу, не гірші взагалі, а може краще. Знаєш? що? Е, взагалі, не притаманна довжина передніх дверей. Нікому. І через що в тебе навіть в джук задня стійка? Знаходиться за плечима, за моїми плечима, при да. тому, що я е, далі набагато сиджу. Якщо ваш зріст е, суттєвий, то обов'язково треба просто на собі спробувати, тому що це інший підхід, і я не знаю, вони ніколи про це не заявляли, але чомусь так вийшло. І у Унісан, тупо дуже довгі передні двері. А задні відкриваються на кут 85 градусів. 85. Я б сказав, 90-му потім. Майже 90 до речі, у нас суттєві оновлення в плафонах. А що, ми сіли чи що? Не світимося. Тепер повністю всі плафони ледовські і задні навіть весента сенсорні з двома рівнями підсвітки. Дрібничка, однак. А, скажи, будь ласка, що ми тут не побачили одразу? От, по-перше, а бездротова зарядка? Бездротова зарядка. І інші матеріали Блін, слухай, тут все по-іншому. Інша ідея. Оце в шкірзанні. Інше оздоблення цієї панелі. Накладка іншої фактури йде, на торпедо йде шкірзам і безрамкове дзеркало ж у нас тут. Угу. Бо Весента класична. Весента — це було жорсткий пластик, який ще до того ж трохи блищав. Це було чорним, за рахунок чого і виглядало все. Е, да, от, Це квапринт, нічого особливого, повірте мені, але е, значно краще, ніж якщо його не було, виявляється. Ось так. Скажи, це тестовий автомобіль? А, ні. Це що? Можливо, якесь заводське забруднення, або, або заводські, або вид. А треба схожи. помити. Так, тут у нас теж аквапринт, сіренький, але з підсвіткою. Тут наш хірзам, там була тканина, підсвітка створює. Те, те, що треба зробити, вона робить. А з коли сидиш? Взагалі не зрозуміло, а що можна ще додати? Так. Ну, в тому сенсі. ж тобто, тут у нас ще є. Ще й проєкція. Тут у вас кластер, цей модний величезний. Дублюється і мапа. Ну, мапа тільки вбудована, краще б дублювався CarPlay, Android Auto. І кілька варіацій. Є ПМС, так? Да? А, ні, ні, ні. ні. Це воно є. Датчики тискує. Тут справжні датчики да? фізично стоять. Не Вони вже в базу ходять. те, що ти казав про мотогодину. Тобто можете прям подивитись повністю. Ну, і безпека. Ну, виглядає і працює все. Мені не зовсім подобається нісанівська оці з кластер, насправді, тому що вони мені здаються якимись сіренькими. Але до речі, ще перепрошую. В стандартному режимі під час зміни режимів руху він міняє свій колір. Це теж додалось, тому що раніше вона була одного кольору не змінювала. А можливість змінювати режим руху там також є, давай? будь якій оцент? версії: такий важіль у нас. Це, як сказати, маніпулятор, Сонептик. селектор. Mm -hmm. да. Ну, є і є. той же двозонний клімат. Так, клімат позаду маємо. нічого не помінялося. Позаду теж нічого не помінялось, крім плафонів. Знаєш, що дивно тут виглядає трошечки чорні стійки? От за тобою центральна стійка, вона чорна. Так і просить сюди чорний дах. Чорна стель. Що ми отримуємо якраз вже в комплектації ТЕКНА. Але так. за доплату. Дивись, якщо відмінність між ацентою і інконектор 3 тисячі, ми визначили то. Ну, типу, тут я розумію, в чому, хоча там теж. Там, виходить, 2000 євро. Я рахував різниця між інконектором ну, да, і Ну, Так, да. я маю на увазі ну, виправданість. Переплати. Тобто тут ти отримуєш ось саме той рівень естетичного вдоволення, який ти очікуєш від нового автомобіля, як я вважаю. Тобто там у вас просто новий автомобіль, який класно укомплектований для себе, да? там, типу є безпека і так далі. Але тут в тебе там, тут шкірзам, тут в тебе м'яка тканинка, тут в тебе приємні матеріали, тут в тебе підсвіточка, це все працює, да? тобто, кластер, все сучасно, все жодних питань, та ж безпека і так далі. Я думаю, що в Текна грає поєднання дизайну. По-перше, це цікавого дизайну 19-ї диски, плюс чорний глянець по кузову, оптика більш преміальна, яка виглядає, і плюс це матричні фари і шкіряні сидіння з і пам'яттю. Бо в нас буває, що автомобіль на родину йде, і чоловік, дружина користується, і пам'ять дуже важлива для них. Так, да, тут механічне влаштування так. тільки. А там воно під ключі підв'язується, і навіть клавіші не потрібно натискати. У тебе і радіостанції, і налаштування панелі, дзеркал, повністю власний аккаунт. Відкрив машину своїм ключем, і машина вже під тебе повністю підлаштувалася. Слухай, це якийсь такий е дивний випадок, коли мені от поки що мені здається виправдано три комплектації. А центр, але я топлю зен конекта. Е і ти зараз говориш, що я такий, ну, типу, ну, вже всього 2,5 тисячі доларів доплати, ну, ну, там 100 тисяч гривень надовгу, ну, в довгій перспективі, особливо знову ж таки, якщо ти береш автомобіль на 5 років. Це невелика сума. І наш, скажімо так, статистика продажів вона це підтверджує, що вона достатньо популярна. Ну, Це ж найпопулярніше. Enconnect в відсотковому співвідношенні виграє у Текни, однак е таку кількість Текн, як зараз, раніше ми не продавали. Тобто зараз текна, вона стала більш затребованою. Я думаю, що якраз за рахунок не такої суттєвої різниці, як раніше це було. Ну добре, ну тоді андизайн не виправдана, правда? Андезайн це вже якраз в назві комплектації вже лежить якраз все під ґрунтя. Тобто, це для естетів, які полюбляють якісь нестандартні рішення. Алькантара, великі 20-ті диски. Це вже на поціновувача. Ми пішли, покажемо Алькантару. Я думаю, треба буде завершувати. Їсти не хочеться. Їсти не хочеться. <гум> Зуб'є, да, реально, якось дивно. Ну, мені в Кашкай реально зручно їздити. Кашкай, так. Да. Так я ж тобі кажу, я на ньому ж тоді поїздив на презентації. Плафон. І він, він взагалі не сприймає. Ну, тобто, так. Нарешті та... нема до чого Що ти париш, ні. ні. <гум> Ні, просто попереду тут місце прямо до біса. І сидиш, ти от реально зручно. Позаду, звісно, не так. Багажник, до речі, великий. Ну, тобто, все так воно. Якось він між класами. От, ну, ти ж його не можеш порівняти там, з прямими конкурентами. Ну, там, з розмірними. У них є, Тусан. У них є цінові і розмірними да, конкурентими. І виходить якось дивно. Цей, ну ладно, зараз поговоримо про це. До речі, ну, пороги повністю прикриті. прикриті да. У мене ну, бачу, є бачу. клієнтка, якраз у неї Тусан, і вона якраз купляла дорестайловий кишка в родину. І ми, такий був дорестайловий Тусан. Ага. Ну, такий же колов, так і Вона дуже довго. Ну, тобто там. Після цього дорогу. Питання просто телефон. Да. Да. Питання, кому що потрібно? Дизайн. А чим від техна плюсу відрізняється? Там якісніше шкіра? В техна плюси, іде Napa. перфорована напа, а в, і вентиляція? Без вентиляції, тільки перфорація. Однак там буде ще масаж і електрорегулювання пасажирського сидіння. З пам'яті теж, да? Пасажирське, по-моєму, без пам'яті там. Це в Дористалі була пам'ять, але потім груба шкіра алькантара, виглядає класно. В чому сенс глухої шкіри не завжди розумів. Було б непогано, якби була вентиляція згодом. Ну, або хоча б перфорація. Тобто, взимку, звісно, взагалі, ну як, підігрів вже є, є, а, є у вас застосунок, тобто ти можеш виходячи з дому. Запустити правильно, він, якщо там буде менше на, якоїсь. На жаль, температури. Запустити неможливо, це пов'язано. Ні, не запустити, я маю на увазі ну, вимкнути підігрів, вентиляцію. Не можна. Вентиляцію теж може бути? В О, в так, в електромобілях. Наприклад, в Ліфі це можливо робити? А в машинах, які гібридні, то це, на жаль, доступно. Дивись, я не кажу про запускати двигун, але відмкнути оце. Mm -mm. А підігрів. Бо треба запустити ДВЗ, щоб запрацювала шпічка і всі системи. А тут немає режиму, типу РЕСТ, коли ти вимикаєш все і там вентиляція продовжує працювати? А, ні, немає. Немає. Та ти підігрів теж не можна вимкнути? На жаль, ні. Mm. Ясно. Тоді на все так. Як я собі будую. Хоча, з іншого боку, за рахунок того, що в кліматі є тени, і всі основні ключові поверхні у нас з електропідігрівами, то комфорт на високому рівні. Тобто швидко прогрівається? Швидко дуже. Що нам сказати? Ну, панорама, звісно, тут вирішує, тому що салон ще стає от, уявно більшим, світлішим. Вона мені не заважає взагалі по Ну тобто, правильно все зробили, коли розраховували салон. Яріка Пруфт, да, Яріка -пруфт. а тут Алькантарка, а тут все. Це мені от, от абсолютно завжди буде нагадувати DS, Я думаю, от найближчим ще років п'ять точно, тому що вони люблять такі рішення, і це дуже класно. Правда. Але по-чесному, треба говорити не про DS, а про Infinity. Просто Infinity не так активно у нас представлено. Втім, так, у Infinity це з'явилося раніше. У моделі QX50. 50, 50. Так, що тут ще можна сказати? Все те ж саме. По інтер'єру ключові відміності це якраз сидіння і Алькантара. Дуже затишно. А, ідуть чорна стеля. О, о чому затишно. Стекторно. Да, чорна стеля, класно виглядає, звісно. Мені дуже подобається. А, в усьому іншому, ну, дивіться. Чи є сенс? Не знаю. Як я й сказав, для, що для для, для, когось є, для когось є, тому що є люди, які готові платити за те, щоб виглядати от саме так, а не інакше. А, в принципі, ж тому люди і купують. Не всі ж вони носять кросівки Adidas, деякі є, ж носять є будинці, сенс, ага, правильно? Згоден. Є сенс, коли, <рес> <рес> коли людина купляє автомобіль, а потім докупляє великі диски, якісь ще там тюрінг-пакети. Оце вже зовуть Є? — Ні. Серйозно? Не знаю. Не кожна людина, однак, один ста. Задає питання, а чи можна придбати 20-ті диски, а чи можна там щось додати ще. Mm. І комплектація ендизайну якраз покликана перекрити нішу поціновувачів якраз таких ексклюзивних нестандартних за дизайнами. Тобто, коли mm. ти хочеш просто на всі гроші, от тобі подобається Кашкен. ж може він подобається, Він дуже класно виглядає. Мені ну, давайте поческуємо. Дизайн намалювали прям топчик. А, тобі ж він може подобатися подобатись так, щоб ти готовий був за нього віддати 2 мільйони гривень? Чорт забирай, блін, це так звучить. Але менше з тим. Може бути таке? Може. 100%. Люди ж віддають? В основному 1,5-1,6. Півтора-1,6? Так. А 1,4 віддають? 1,4 віддають. Є у нас кілька топових паверів. E Проблема в чому? В тому, що комплектація Тек наприклад, вона була недоступна кілька місяців до замовлення. Ага. Тому ми їх фізично просто не могли продавати. Зараз її повернули до замовлення, можна розміщувати і відповідно придбавати. Ну, коротше, а це на найменш популярна автомобіль? На ну, я би сказав, що найменш популярна, ну, якщо мабуть, відкинути ТЕК на плюс. Якщо тобі. відкинути ТЕК на плюс, то так, мабуть, найбільша частина так. припадає на НКОнекта. Ну знову ж таки, ми повертаємось до того, що це у нас. Можливо, е в країні статистика інша. Не? Тому що я розумію, що, наприклад, якщо людина там старше середнього віку, їй не потрібні проекції. Бездротові зарядки, амбієнтні підсвітки, Взагалі е, цифрова панель. А, ти про старше їде старше за мене? Так. Бо мені теж не і, потрібно. І, і, і тому ми приходимо до того, що Асента ідеальний вибір. От, тому я певен, що в деяких е, містах, можливо, Асента займає перші позиції. Однак у нас статистика така, що інконектає так на найбільш популярну. Uh -huh. До речі, індизайнів не так вже мало у нас і замовляли. Тобто теж достатньо популярна версія. Бачиш, люди хотіли, Ба, видно. А що там по наявності, до речі? По наявності великих складів якихось немає. Все їде свіже 24-го року. Та звідки? Їде Їде з Англії з заводу. Якогось там проміжкового великого запасу складу наразі Nissan немає, бо попит достатньо непоганий. То. Скільки, будь скільки очікувати машин? Здебільшого, це якщо машина десь на проміжковому складі в Польщі або підпливає в Польщу, це 2-3 тижні, угу. якщо машина в Англії в порту, це 4-5 тижнів, або можна індивідуального виробництва замовити будь-яку версію, термін очікування від 2-3 місяців і вище, в залежності від е, наскільки там ексклюзивне ага. замовлення. Тобто два-три місяці це найбільше, але в принципі протягом місяця може приїхати. Може бути і більше трьох місяців. Наприклад, якщо це якийсь там супертопова комплектація в такому кольорі, який завод не планував виробляти на найближчий там, місяць, то можливо там до виробництва ще певний час пройде. Угу. Я тебе зрозумів. Ну, давай фіналізувати про конкурентів і, і по коням боже довго правда. Так, добре, а взагалі склади якісь є у вас? Чи ну, от у вас конкретно. А ми завжди намагаємось підтримувати в дорозі і в наявності по одному, двом, трьом автомобілям з кожної комплектації в ліквідних кольорах, щоб нашим клієнтам було з чого обрати. Ну буває таке, що до вас приходять люди, а ти кажеш: так, у нас така машина є. Так, от бари, І він завтра виїжджає на новому авто. Ось можна поглянути. є Це, в наявності. це, це те, що у вас є, те, що можна забрати зараз, не? так? Так. Синенький такий, нічого. нічого. Питання. Підозрюю, що з Каркаем ситуація, як із друг. Тобто є ще Дорестайли. Просто ви про це не кажете. А, а под... розказуєте тільки тим, хто приходить і каже: ну, от мені таку ж, тільки там дешевше трошечки. Є таке? Є невеличка ще кількість Дорестайлових. Я казав. Є-паверів в комплектації, так на Боус. Тек на це типу. З музикою Bose, так. І якщо клієнт бажає розглянути саме її e power ну трошечки не вистачає, можна розглянути дорестайл, по функціоналу він чим не гірший. Однак, по вигоді, там до 200 тисяч гривень реальна економія буде. Але тільки техна, типу, е, так, це якраз була партія на початку року, вона зараз вже дорозпродається. Біля там 15 автомобілів залишилось. Ага. У нісан. Це на складі імпортер, да? так? У так. Вас. І скільки там вартість? А, От, вартість за Залежить від того, це буде у нас з музикою Боус без музики да. і колір, Ну, орієнтовно, 1 660, мільйон 670. Але і Power. Є Power. І пауер в техні. Стоп. А Майлд хайбрид зараз коштує рестайловий в техні. А, він якраз 1 560 коштує. На 100 тисяч дешевше. На 100 тисяч буде, але і пауэр. Ну, тут вже кожному своє. Але ж от... старий. Ну, типу, да. да. Це виглядає прикольніше однозначно. І сучасніше, і продавати буде легше, тому що це розтай. По дизайну ця машина мені однозначно більше до вподоби. Однак, якщо є людина, яка от дуже хоче її e павер і хоче зекономити 200 тисяч, то є можливість. От ви постійно так якось тут. Якось вам вдалося це збалансувати таким чином, що до будь-якого автомобіля, якого б ти не підійшов, не, не дивлять, ну не згадуючи про, мабуть, оці топові виконання, тому що це завжди специфічна історія. Тобто ти можеш взяти X-Trail, тобто грубо кажучи, і хтось приїде і скаже, так а не, на що я візьму за 1,6 x trail ніж оцей за 1,8. В автомобільному світі так завжди. Да, да. Тому це ми не будемо чіпати, але якщо говорити про якісь логічні, прагматичні вибори, тобто там. А що ацента виправдана, виходить? Що оце виправдана, інконекта? Що навіть ТЕКНА, враховуючи те, що в ТАС. Ну, що мені подобається в Аценті? В Аценті дуже круто, що є вся безпека. У вас там підігрів сидіння підігрів керма бездротові Android Auto. виглядає нормально. 360 камер. Камери 360, які не показали, yeah. до речі. Ну, зараз ставимо 360 камери. Парктроніки передні-задні. Так, ну, тобто, вже у тебе є базовий рівень. Тобто там, затонував і, вже. і ок. Є, ок. Тут в тебе з'являється приємніший, як на мене, салон, причому суттєво приємніший за рахунок там, тих же сидінь, шкірзаму, який в тому числі на центральній частині, там в тебе кластер цифровий. От такі якісь речі. Проекція. Проекція на лобове. Більші диски, рейлінги. Ну, тобто, ну це вже. Елементарні речі, ти не завжди Навіщо не завжди, тому, не завжди розумієш, за, за рахунок чого цей автомобіль виглядає прикольніше ніж той. І ти такий, типу, а потім виявляється, щось. Що і ти текну в тому числі там плюс 2,5 тисячі доларів доплата, та суттєво, але ж диски плюс розмір в тебе ні, тобто євро, А, 2 євро. Так. Матриця з'являється. Тобто інші ліхтарі, ти розумієш, що в тебе в принципі топове виконання Кашкаю. Тобто найсучасніше з того, що ти можеш отримати від Nissan, витримаєш тут. Ну, грубо, так? Да? Ну, по суті, так на індизайн і так на плюс це топові всі версії. Да, Просто да. їх варіація. І от, вони от, виходять, і, і, і крок між кожною комплектацією логічний. Тут я згоден. Але від цього тільки складніше, тому що зазвичай можна сказати: ну, от, я вважаю, що ця комплектація найкраща, а тут так не скажеш. Ну, хорошо. Тут залежить від якраз конкретного сценарію експлуатації. Так, да, да, Абсолютно вірно. Про кредити ми поговорили, про експлуатацію ми поговорили, начебто. Про що ми не поговорили? Є програми обміну, в тому числі і програма Select. Типу, Це... привозьте свою мазду, забираєте 에... наш Нісан. Привозьте нас свою Тойоту, забираєте Нісан з доплату. Офіційні автомобілі до п'яти років з пробігом до 100 тисяч є програма Select. Ми їх приймаємо по дуже цікавій вартості. Інколи у нас приїжджають з інших салонів, люди здають машини, бо наша вартість цікавіша, ніж дають на ринку. А що значить наша вартість? Ваша візі? Візі, так. Ви тепло оцінюєте вищим автомобілі? Ну, ми їх оцінюємо адекватно і цьому підтвердження два повністю заповнених паркінги. Типу не проданих? Це типу, які ми приймаємо. Два повністю непроданих паркінг. Вони у нас постійно заміщуються. Так. Тобто день там 10-15 прийомів, 10-15 продажів. Серйозно вас? Ну, на місяць там до 200 автомобілів продається і приймається. Добре, тобто ти гарантуєш. що лік, ти тридишка. Чекає по-нормальному. У мене якраз є приклад, коли дорестайливий автомобіль з пробігом 105 тисяч, здали по вартості в гривні навіть дорожче, ніж купляли два роки тому. Так, але так це не можна рахувати. Але менше з тим це опція, якою можна скористатися. Так, Звичайно. Тоді все. Будемо дякувати. Правильно? Радий був тебе бачити. Навзаєм. Дякую.